Ситуація в департаменті щодо захворювання дещо покращується. На минулому тижні захворіло 4 спеціаліста, на позаминулому було 7 спеціалістів. І продовжують хворіти на сьогодні 26 працівників департаменту комунальних установ. Це на 5 менше, ніж було минулого тижня. Що стосується підопічних, також зменшилась кількість осіб, що хворіє. 36 осіб на сьогодні, на минулому тижні було 50, тобто на 14 менше. Щодо вакцинації, то в департаменті і структурних підрозділах провакцинувалося 1392 працівника, це майже 90%. За минулий тиждень нових вакцинованих було тільки 15, тому що всі, хто хотів вже вакцинуватися, з тими, хто не бажає вакцинуватися, проводимо роз'яснювальну роботу, таких одиниці. І що на сьогодні ми запланували виїзна, у нас буде бригада на Косовського 2, де буде вакциновано 54 працівника другою дозою, яке було вакцинувалося першою дозою. Ми продовжуємо вакцинувати наших підопічних. За минулий тиждень вакциновано 277 підопічних територіальних центрів, які перебувають на надомному обслуговуванні. Загальна кількість їх сьогодні вже 1300 вакцинованих. І на 191 особу було передано списки мобільним бригадам для організації вакцинування з виїздом за місцем проживання. На цьому тижні вони будуть вакциновані. Що стосується надання соціальних послуг і інших видів підтримки, то 4 тисячі у нас підопічних на надомному обслуговуванні продовжують отримувати допомогу. В соціальних їдальнях 2600 осіб щоденно отримують гарячі обіди, і із них 1663 з доставкою на дом. Що стосується медичних працівників, то на минулому тижні підготовлений новий наказ. 54 медичні працівника отримують матеріальну допомогу у зв'язку з захворюванням, дві сім'ї у зв'язку із смертю медичних працівників. Ця допомога на загальну суму 740 тисяч гривень. І з початку року загальна кількість медичних працівників, які отримали допомогу, складає 2879, 27 сімей – це померлих медичних працівників, і загальний обсяг цієї допомоги – 31,5 мільйонів гривень. Ми з цього понеділка продовжуємо роботу вже з відвідуванням, але з відвідуванням за попереднім записом. Тобто на фронт-офісах будуть організовані попередні записи, будуть також продовжувати працювати прийом звернень через скриньки для кореспонденції, електронну пошту і через поштове відділення, то, що можливо не звертатися на фронт-офіси. Ті, хто бажають, за попереднім записом всіх буде прийнято і питання будуть вирішуватися. Що щодо тепла, то проблем немає. Тепло є в усіх наших стаціонарних відділеннях соціальних.